Люди, да, переживає. Так, все, є сигнал, знову є сигнал, все добре, знову є трансляція. Вирубаю трансляцію. Друзі, я ж кажу, що інтерпеліком задає позицію. Консерваторія насправді ось навпроти. Філармонія це далеко, тому що можуть бути помилки, насправді мова йде про консерваторію. Можливо, хтось навіть пише із немісцевих і трішки путає консерваторію і філармонію. Консерваторія за ялинкою, зразу за вашими спинами. Шматолоха Володя, сотня чекає при вході. Вон снайпери побіжали, снайпери. На жовтому палаці снайпери побіжали. Ось, бачите, дивіться. Снайпери, вон на жовтному, на даху. Вон, на даху. Вон, за сосною, вон. Где? Вон, ходить. Сними, ну кто? Да не фотограф, ты не фотограф. Фотограф? Фотограф. А, ну хай доходит. Не, а перед ним еще побежали на камуфляж. Фотограф, вон, видишь, он. Не, так, перед ним, вот скорее он там был, а перед ним побежали на камуфляж. Такой в сером таком отрисал, в сером. Каменяж або Каменяж, молодий, 94-го року народження, Івано-Франківська область. Пропав 18.02. Хай зголоситься рідним. Ще раз повторюю, Каменяж, Володимир, 94 рік. Друзі, також є інформація, що по всьому Києву зараз будуть закриватися заправки. Ну це для нас не біда, що я знаю, що ми вже заправлені. Хлопці, в мене величезне прохання, вибачте, секундочку. Всі, хто будуть знаходити отакі докази, несіть мені прямо сюди на сцену. Тому що стільки несенітниці, і, чесно кажучи, такого бреда видаються за правду. Я розумію, що треба брехати, щоб залишитись біля влади. Іншого способу немає. Але ми будемо це показувати, озвучувати. Правду неможливо сховати. Несіть мені всі докази, хто має вчора, відпочить, зараз, за що буде відбуватися. Кладіть в кишені, не покидайте це нікуди. Потім ви знайдете можливість передати це все мені. Дякую. Анатолій, брат чекає біля входу жовтневий. Рекенько чи Рекенько, Анатолій, брат чекає біля входу жовтневий. Шукають хлопці з 15-ї сотні, Бальчук, Голіней, Павло. Вас шукають, вам 25 років, місто Бучач. Бальчук, Голіней, Павло, 25 років, 15-ї сотні, місто Бучач. Шукають, дзвоніть по телефону 096-126-4039.